більше не фіксований. Днями Нацбанк оголосив про перехід від режиму фіксованого курсу долару. Починаючи з 3 жовтня, офіційний курс долара почне змінюватися вперше з липня 2022-го. Попри очікування та страхи багатьох українців, регулятор повідомляє, що наразі не йдеться про підвищення курсу американської валюти. Тому планує і надалі підтримувати гривню, але при цьому дозволяти її курсу реагувати на певні ринкові тенденції. Новий режим в НБУ називають керованою курсовою гнучкістю. Ми вийшли на вулиці Дніпра, аби дізнатися у місцевих, навіщо це зробили та чого очікувати українцям. Буде, звичайно, зростати. Нічого гарного для нас, для українців, це не несе. Зроблено це було, я думаю, для того, щоб більш здоровою була економіка. І щоб, скажімо так, з урахуванням того, що наша економіка в цілому вона залежить від долара, бо більша частина, по суті, грошей, які отримує бюджет, це міжнародна допомога, вона надходить в валюті. Тобто, відповідно, більш реалістичний курс тут допоможе. Ну, на людей, в кого заощадження в гривнях, скажеться негативно. В кого зарплата не прив'язана до долара, може сказатися негативно. Але я не думаю, що курс дуже сильно виросте. Я думаю, він так буде трошки коливатися. Я думаю, що вплине тільки з хорошої точки зору. Наскільки це НБУ ж, мабуть, не просто так це зробив. Десь який же був аналіз і надіємося, що буде все добре. Ну, а як можуть вплинути підвищення цін з тими ж самими зарплатнями? Ну, мені здається, це, якщо це дійсно буде так, то це, як мінімум, не дуже, м'яко кажучи, не дуже добре скажеться. Я так розумію, що більше на економіку буде впливати загальні тенденції, які є в країні. Тобто, зможемо ми вивозити це зерно, пойде потік доларів або ж ні. Якщо цього не буде, то я не думаю, що Нацбанк сам зможе надавати якийсь рівень, тому що він все одно орієнтується на загальні такі показники. Ой, важко, наверное, буде. Ну, я думаю, що хтось однозначно заробляє денег. Ну, це ж очевидно. Тобто, все, що стосується долара, це завжди все робиться іскусственно, тим більше під Новий год. Як ви вважаєте, найближчим часом він зросте, долар? Под Новый год однозначно, конечно. Ну, пока идет война, всегда доллар поднимается, там, в любое время. Ну, мені здається, що підстрибне. Ну, можливо, якісь будуть коливання, там, стрибки, але в цілому я сподіваюся, що стабілізується, приблизно буде триматися на такому ж рівні. Перед тим, як ввели курс, були дуже великі обмеження для бізнесу, для покупки валюти. А тепер їх немає, і це добре. А як ви вважаєте, чому саме зараз це зробило НБУ? Може, погода.